Сьогодні працівниками комунальної установи СМЕП здійснено монтаж манекенів так званих школяр на переході біля нерегульованого пішохідного переходу, який знаходиться за адресою вулиця Малиновського на перетині з вулицею Цегельнозаводською. Це є наступним пілотним проєктом, який реалізовується у нашому місті. Завданням цього проєкту є підвищення безпеки пішоходів взагалі та дітей, зокрема, які будуть користуватися даним пішохідним переходом. Оскільки у цьому мікрорайоні зосереджено один з найкращих одеських навчальних закладів – це 5-та гімназія. Наступні манекени буде встановлено найближчим часом на проспекті Гагарина біля Французького бульвару, де теж знаходяться дві школи. В подальшому ми плануємо надалі встановлювати подібні фігурки манекенів та будемо очікувати позитивних відгуків жителів нашого міста.